історію і, власне, як реагують сьогодні українці, політологи, аналітики на те, що відбувається в світі, поговоримо з політтехнологом Тарасом Загороднім. Пане Тарасе, чи є ви з нами? Добрий день. Так, доброго дня. Доброго дня. Знаєте, окрім таких зустрічей на найвищому рівні, ми періодично маємо ось такі якісь скандали чи заяви. Свого часу президент Хорватії сказав, яка Україна, яке НАТО. Україна взагалі в Путіна запитала, можна їй в НАТО чи ні. Там австрійці кажуть, ніяких санкцій, нам Росії треба гроші, а нам треба їхній газ. Як ви сьогодні оцінюєте, наскільки отакі моменти є все ж ситуативними і наскільки потужною є ця дипломатична підтримка України сьогодні? Ну, дивіться, те, що Росія активно інвестує в крайні праві та в крайні ліві угруповання в Європейському Союзі, це взагалі не новина. Тому такі ексцеси, вони в дійсності будуть ще багато нарощуватись. Тут нічого дивного, в принципі, немає. Що стосується, і тим більше це відбувається, дивіться, через такі невеличкі країни, які, ну, легко купити, давайте будемо відверті. Хорватія, там населення приблизно 3 мільйони, Словаччина приблизно 5 мільйонів, вони недорого коштують. І ми бачимо, що Російська Федерація буде, але і ці країни мають свій голос НАТО, про це слід не забувати. Тобто ми бачимо, що Росія на рівні безпековій не може рейдернути НАТО. Так, все ж таки там є розуміння, що це є окрема безпекова зона, вони себе захищають. А щодо можливого обговорення вступу в НАТО, тобто фронт, ми вже бачимо, Росія розгортає достатньо активний. Це говорить про те, що говорити про якісь перспективи навіть утримання ПДЧ, я думаю, марно. Немає там такої перспективи на даний момент, і ще довго не буде, тому що, ну, достатньо купити невеличку країну для того, щоб просто це загальмувати. Якщо говорити, наприклад, про Хорватію, ми знаємо, що, наприклад, президент Чехії теж займає відверто проросійські позиції. Ну, я вже мовчу про таку країну, як Угорщина, яка блокує навіть входження України в якісь безпекові структури НАТО. Наприклад, нещодавно вони заблокували входження до кібербезпеки, систем програм кібербезпеки. Тобто це зрозуміла ситуація, вона не є новиною, але таких демонстративних кроків, щоб розхитати на НАТО, Європейський Союз, дійсності вони будуть здійснювати ще багато. Пане Тарасе, так, і говорять насправді сьогодні, що в Путіна це мета номер один, так, навіть оця небезпека на наших кордонах, подивитися, хто як реагує, як які країни, чи будуть, знаєте, так триматися купи в Європі, чи все-таки хтось буде думати про гроші, хтось про національні інтереси. Якщо говорити навіть за ось ці невеличкі країни, про які ви щойно згадали, та ж Хорватія, ті ж угорці, які частенько палки в колеса Україні вставляють на шляху до НАТО, зокрема. Тут, якщо ми будемо говорити про вплив отакої загальної маси країн-лідерів в Європейському Союзі, того ж Байдена, Ердогана, членів Північно-Атлантичного Альянсу, вже якщо за НАТО поговорили, вони можуть мати якісь інструменти впливу політичні, фінансові на ці країни, аби їх оговтати все-таки і повернути до тих цінностей і говорити гучно про те, що Росія агресор. Чи абсолютна демократія, кожна країна буде діяти, як їй заманеться, і тут, якщо навіть одна країна буде незгодна, Україні шлях до НАТО закритий. Так, НАТО – це консенсусна організація. Таких країн, які займають відверто проросійські позиції, значно більше. Це Німеччина, це Австрія, про яку ви згадали. Хоча Австрія є нейтральною країною, вона не є членом НАТО, про це слід не забувати. Хоча, ну, в ЄС можуть створити проблеми. І тут, я думаю, Україні, знаєте, слід припинити битися головою об стінкою, а вибудовувати стосунки з тими країнами, які вже є дружніми до нас. Ознакою дружності є, в першу чергу, постачання зброї. А таких країн досить багато. Це є Польща, це є згадана Туреччина, країни Балтії. Споза НАТО – це Швеція. Країни НАТО, як Великобританія, з ними вибудовувати стосунки, вибудовувати економічні стосунки, будувати, ну, якщо ЄС в такому форматі нам не підходить, вибудовувати іншу, фрагментувати ЄС
відповідна і НАТО відповідно до наших інтересів. Якщо в НАТО так не пускають, то заходити в НАТО через інші країни досить потужно. Я вважаю дуже перспективними є розмови з Польщею та Туреччиною на і країнами Балтії. Це на цьому етапі це достатньо вагомий аргумент і вагома коаліція, яка дозволяє отримувати результати тут і зараз. Пане Тарасе, дуже дякую, що доєдналися. Почули вашу думку. Дякую, що аналізуєте і знаходите час завжди. Дякую дуже. Тарас Загородній, політтехнолог, був нині з нами в етері 4-го.